Цього тижня в Україні відзначають День журналіста. Щороку з нагоди свята відбувається церемонія вручення головної журналістської премії області. До слова, цьогоріч «Степового орла» отримала я, що дуже приємно, справді. А ще це хороший початок для журналістської дискусії. Наскільки коректно владі визначати, хто хороший журналіст, а хто ні? І чи це плюс для журналіста – відзнака з боку влади, адже ми маємо бути незаангажованими і навіть налаштовані критично. Обговорити це я запросила до студії своїх колег. Кожен з них свого часу також отримав «Степового орла». Отож, сьогодні кращі журналісти Кіровоградщини. І я, Дарина Романська, у ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо про журналістів і владу. Хто чию роботу має відзначати і чи впливають державні премії на професію? Але почну з традиційного бліц-опитування. Яким медіа довіряєте особисто ви? Що дивитеся, слухаєте, читаєте і так далі? Настя. Доброго вечора, товариство. Мені приємно бути в одній компанії з людьми, які сьогодні в цій програмі. Мені приємно бути гостем на будь-якій програмі. Це вперше, мабуть, в моїй журналістській практиці. Що я дивлюся і слухаю? Те, що мені підказує Facebook. Те, що мені підказує мій Телеграм, тому що там ще скільки часу тому підписалась на якісь ЗМІ, і тепер я їх читаю. Це «Українська правда», якщо ми говоримо про всю Україну. Це CBN, я повинна сказати це обов'язково. Ні, насправді CBN в тому числі, дійсно, серйозно, мені подобається, як працює ця телекомпанія. І «Суспільне», до речі, мені дуже подобається, як працює діджитал «Суспільного». Я телевізор майже не дивлюся, дуже рідко. Їхній діджитал, ваш діджитал, Діма. Це дуже круто. Я думаю, що є чому вчитися, і такий прогрес за останній час, ну це реально для обласного ЗМІ, це ривок. Доєднуюся, це одні із небагатьох телеграм-каналів, на які я також підписана. Дмитро, як щодо тебе? Добрий вечір, товариство. Ну, власне, Суспільне, очевидно, тому що працюю на Суспільному, якщо ми говоримо про цифрові платформи, там же вони є всі. «Українська правда» не буду оригінальним, виключно її більше нічого не дивлюсь, тому що довіряю і вважаю повноцінним джерелом інформації. Міські переважно обираю три сайти, які щоденно передивляюсь, інші немає сенсу дивитись. CBN, «Гречка», ну і третій, що потрапить під руку, скажу так, для перевірки, для верифікації якось все. На цьому більше нікуди нічого. А як цікаво виходить, у нас є два телевізійники, і ви не назвали жодного каналу. Пабліки, телеграми, Фейсбук, інформаційні сайти. Поговоримо ще про це. Оксана, як щодо вас? Якщо вже продовжувати цей парадокс щодо телевізійників і телеканалів, то я зізнаюся, що, ну, принаймні, я, як працівник друкованого ЗМІ, хоча і з електронною версією, теж дізнаюся новини не з газет. Я не знаю, на жаль, або на краще, але це дійсно теж, по-перше, соцмережі, по-друге, так, і телеграм-канали, плюс я активно користуюся власною підпискою на лідерів думок, як місцевих, так і загальноукраїнських. Тобто вони набагато більш оперативні, ніж фактично навіть і електронні ЗМІ, і інформаційні агенції. Тобто вони одразу викладають все, перше, що... джерело. Да, це як перше джерело. Тобто я користуюся в основному перше джерело. Спасибі. Валерій, що читаєте ви? Ну, я хочу сказати, що мене цікавить оперативність, тому теж соціальні мережі. Це ціле протягом дня, але якщо я хочу щось подивитися, то обов'язково є телебачення, дивлюся новини, і місцеві, і переважно центральні канали, які мені, так сказати, більше підходять по ґрунтовності новини. Ну, давайте так, не будемо деталізувати, які саме канали буду називати, але... Ні, насправді сьогодні така тема, я перепрошую, що я так одразу до вас прискіпливо, але хочу сказати, це що мене трошки... Ну, як пригнічує те, що у нас всі канали майже подають новини так, як їм, ну, очевидно, дозволяє редакційна політика. І тому, дивлячись, наприклад, 1+1, я вже роблю поправку, так, собі в голові. І інші канали я дивлюсь там, чи прямий, чи інші. Я теж роблю, на жаль, змушений робити оцю в голові поправку. Об'єктивних таких... ну, новин, інформації такої, щоб ти просто сприйняв її, такого, на жаль, немає. От, а ця упередженість, ну, чи
будемо говорити так, це така редакційна політика визначає це. І тому ти змушений, ті ж новини, які ти отримуєш, ти їх змушений десь там ще в себе відсівати і десь відповідно брати те, що тобі, так сказати, вважається найправильнішим, очевидно. Спасибі, це важливий акцент, тому що власне це така ґрунтовна характеристика ЗМІ, коли самі журналісти, які розуміють, як ця кухня працює, все ж довіряють або довіряють, але з таким трохи, можливо, десь острахом на маніпуляцію, ймовірно, але все ж користуються, споживають, так би мовити, цей контент. Але, перепрошую, ще можна додати ще таку поправку, як... Наприклад, ті ж сайти, якщо телеканали користуються більше, послуговуються редакційною, керуються політикою, то дуже багато процентів, відсотків 80 сайтів подають новини саме так, як йдеться в розсилці прес-релізів. Тобто ці новини не є оригінальними, унікальними. Тому читати багато сайтів, так. Лише 2-3 основних. Тобто там теж ніхто не заморачується з цього приводу. Тобто як тобі подали новину, так ти її на сайт поставив, так вона і пішла. Я хочу перейти до питання, яке дещо анонсувала на початку. Кожен із вас – лауреат головної обласної журналістської премії в різний період часу. Кожен отримав Степового орла. Що для вас значить ця нагорода? І чи коректно взагалі владі визначати, хто хороший журналіст, а хто ні? Оксана, як ви вважаєте? Ну, по-перше, в мене цьогоріч ювілей, тобто це було рівно 10 років. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, за які такі особливі заслуги я отримала цього орла, але скажу, що він досі стоїть на моєму робочому столі, ну і час від часу я його так протираю і згадую, що дійсно, мабуть, у цьому житті я зробила щось, що мало бути відзначено. Навіть якщо це відзнака від влади. Дякую, Дмитре. Теж 11-й рік, тобто ми вже отримали, так виходить, що в один так. рік в одній сесійній залі, ти розумієш, в обласній адміністрації. Так, скоріш за все, журналістика да. і тележурналістика. Ну, так. Коли дають премію, у вас не виникає питань до того, кому дають премію, це абсолютно відзнаку премію, будь-що. Це абсолютно класно і нормально. Чи має це робити влада? Ну, навряд чи. Влада має бути дистанційована від цього процесу. Хоча в нашому випадку, якщо ми говоримо про орла, то там же є оргкомітет, там є комісія, яка когось обирає, когось пропонує, якось вони обговорюють ці речі. Я розкажу, як вони обговорюють. Я цього року була серед тих, комісія. Хто обговорює. Ну, це цікава штука. Кого питання. Да. Так. Але вони це роблять за поданням редакції, а не за власним моніторингом. Я вважаю, це хибна точка зору, коли подають редакцію. Тому що в нас часто редакції і головні редактори, вони можуть не подати, вони можуть якось погано до цього ставитись, до цієї премії, чи до тих людей, до цієї влади. Або подавати щорічно, ось наша редакція має бути відзначена обов'язково. А буває, наприклад, що від редакції двох подають на одну ту саму премію. А якщо уявити, що є якийсь такий прискіпливий дошкульний журналіст, якого, в принципі, можливо, немає таких, не його власне завдання усім подобатися, там шеф-редактору, владі і так далі. І ось, але при цьому він може абсолютно якісно і класно виконувати свою роботу. І ось, власне, хто має оцінити от той момент, коли він молодець, а коли не дуже? Настю, ти ще не відповіла на... Якщо дозволиш, можеш зізнати, що ми знайомі. Дуже давно. Стосовно питання, я б хотіла повернутися до питання, чи повинна влада давати нагороди. За мою трудову журналістську діяльність з 2004 року по нині є дуже багато різних відзнак. Вони були і від громадських об'єднань, і від там влади, і від, не знаю, структур силових. Ну, дуже різне. У мене питання, чого не повинно... Ну, що таке взагалі нагорода? Це відзнака твоєї діяльності. Ти щось робив, очевидно, ти був, з-поміж інших, чимось вирізнений якістю, кількістю, я не знаю, там, чим керуються ти, хто визначають ці нагороди. І ти був відзначений. Чому, наприклад, громадська організація може сказати, дякую, ви працювали круто за цей рік, чи за 5 років, чи за скількись там якийсь період часу. Так. Чого не повинна про це сказати влада? Чого ми їх, цих людей у костюмах, повинні витулити з кола тих, хто може сказати дякую? Ви були молодець. Але іноді завдання журналіста показати і якісь моменти, які були недопрацьовані. Одне не виключає іншого. Одне не виключає іншого. Як показала в тому числі і моя робота. Для того, щоб ти був гарний і розумний, потрудилося дуже багато людей.
Чого ці люди не повинні бути віддячені цією нагородою? Погоджуюсь з тобою. Валерій, так вам я репліка. Хочу сказати, що справді треба у стимулюванні журналістської праці треба вносити зміни. І коли засновувалася ця премія журналістська, я дуже добре пам'ятаю, був тоді редактором обласної газети, ходив на всі сесії, знаю ці дискусії, і що потреба була у цій премії, так як і по інших галузях, стимулювати треба було. Бо журналісти на той час виконували таку важливу соціальну функцію, вони інформували, і в той період політичних таких гострих протистоянь так, журналісти мали, так сказати, певну роль, солідну роль на той час. І в той же час, коли я був противником того, щоб членами журі з присудження премії, да, щоб були, наприклад, фахівці з цієї ж галузі. Інтерес чи значення цієї премії якось з роками він трошки згасає. От. І я навіть пропонував цей раз на засіданні журі, я пропонував і підвищити фінансову частину. От. І, очевидно, треба займатися більше, якось підвищити авторитет цієї премії, щоб вона була, всі знали, що от є така премія, і її треба присуджувати. І я навіть хотів, на мою точку зору, треба визначати кращий журналіст року. Без номінацій. Так, кращий журналіст, то кращий журналіст в нас. Цього, допустимо, там друковані ЗМІ, кращий журналіст, значить, сайти і, наприклад, телебачення. От. Оце було б, ми знаємо, що це найкращий журналіст такого-то року. На Кіровоградщині там був би. А так ми подали. Ну і що наше завдання? Проголосувати там, визначити з того, що нам подали. Чесне слово, наприклад, мене не сильно захоплювали тим всі кандидати, які подавалися і в попередні роки, і навіть в цьому році. Мені здається, з'ясувало тут цей процес вимога порядку визначення переможця, коли можна лише один раз перемогти. Раз то за отримати. Життя вручається, раз за життя. І тому премія, мені здається, років через 10, тобто десь в 2000-х вона перетворилася, можливо, там 2010-го, перетворилася на таку, що вже нагороджують когось іншого. А хто там нас ще не отримав? Тим самим цінність абсолютно знизилась. Хочу трохи сюди додати ще ось цю тезу про заслужених журналістів, про звання заслужених журналістів, які от зараз з'явилася ініціатива скасувати. Взагалі, таке визначення. І з одного боку, це мені десь відгукується, тому що заслужений перед ким, знову ж таки, влада відзначає. У цих людей є певна своя аудиторія. До речі, це не тільки журналістів стосується, артистів, діячів мистецтва і так далі. У кожного з цих людей, зараз ви самі озвучили, що здебільшого ми новини з Фейсбуку дізнаємося. У кожного з цих людей є певна своя аудиторія, і якщо він отримує відзнаку від влади, це деяка така прояв лояльності. Разом з тим, Національна спілка журналістів виступила проти того, аби скасовувати це звання. З одного боку, як ви ставитеся до цього звання, з іншого, як ви вважаєте, чому спілка проти? Можна? Я почну. Я, до речі, хочу повернутися до нагород журналістам. Оце відомчі нагороди, коли там Міністерство внутрішніх справ збирає журналістів і нагороджує. Міністерство з надзвичайних ситуацій збирає і нагороджує своїми відомчими і так далі. У мене є, наприклад, там такі шикарні грамоти від міністрів там деяких і так далі, тому подібне. А чому? Тому що ми з ними і співпрацювали, ми їх там не критикували і так далі. Це те, чим має пишатися журналіст? Я не думаю, що цим треба пишатися. І взагалі ці відомчі, того, що відзначають не тих, хто критикує, наприклад, то є теж Міністерство внутрішніх справ, а просто ті, хто лояльний там до них ставить. І отак все це воно відбувається і на цьому рівні, і на загальнодержавному. Ви не повірите, можливо, а може повірите і згадаєте народне слово, коли я ще був редактором. У нас з'явилася була така стаття проти присвоєння. Куманський її написав, ми так обговорили, він написав, що треба відміняти заслужений журналіст. Що таке заслужений журналіст? І це сталося навіть тоді, коли деякими
працівникам чи редакції, чи дотичним до редакції, і взагалі дотичним до журналістики, почали присвоювати заслуженого журналіста, коли вони не написали. Ми знаємо, не журналіст, жодного рядка вони не написали. Є такі приклади. Так були, наприклад, прес-службу отримала керівниця із УВС нашого. Ну і деякі інші, я знаю, навіть не хочу називати зараз прізвища, вони відомі, вони навіть сьогодні дехто там був на нашому зібранні, але я кажу, що треба написати, просто треба бути журналістом, щоб тебе відзначали і тебе, як в американців. В американців Пулітцерівська премія – це найбільше визнання для журналіста. І всі дійсно прагнуть, і не тільки там за матеріальним частину, щоб отримати там солідну винагороду, а саме звання, ви розумієте? Тоді з ним укладають контракти, тоді йому платять більше гонорар, і взагалі про рівень журналіста свідчать його гонорари. Ви ж знаєте цю Опрю, да? Значить, яка стала мільярдеркою, ну вона не заслужений журналіст. Розумієте? Ну вона і Пулітцера не має з іншого боку. Якщо дозволите. Це шоу. Так, шоу. Якщо дозволите. От тут, власне, все зійшлося до того, що я хотіла сказати. Про те, як визначати взагалі, хто умнічка і молодець, а хто ні. Критерії. Все дуже просто. З язика знімати. Так. Да. От ви сказали, що у комісії, яка зараз представлена в обласній раді, є багато журналістів, а мабуть повинен бути хтось інший. Не знаю, чи це так, тому що, наприклад, ну дивно буде, якщо я буду судити футбольний матч, я не дуже в цьому розбираюся. Буде дивно, якщо мене запросять, і я буду казати, така класна форма, вам гол. Ну, треба все-таки ну, зрозуміти, про що йдеться. Але при цьому мають бути якісь критерії оцінки. Це ж ну, дуже проста предметні, логіка. Предметні, а не просто завагомий да, внесок. Да. Коли це, наприклад, інформаційна журналістика, тоді давайте дивитися, чи відповідає вона оперативності, чи відповідає вона підтвердженості викладених фактів, перевіреності, відсутності суб'єктивних якихось там думок або там бажанню викликати певну там емоцію. Коли це щось інше, давайте визначимося з критеріями і відносно них будемо там визначати, добре це чи погано. Чи варто це робити людям із галузі? Все-таки схиляюсь до того, що так, тому що ну, вони хоч якось знаються на матеріалі. Да. Красунь обирають оцих, які в купальниках дефіле здійснюють, їх замірюють. 96-90 вперед. У нас, скажу відверто, трапився трохи прикра така історія. На сьогоднішній ефір ми запрошували очільника Кіровоградської спілки журналістів і спочатку отримали згоду, але безпосередньо в день запису отримали відмову. Мовляв, ви ж розумієте, свято, приїдуть колеги з області, я буду зайнята і взагалі не до того мені. І звідси питання, яка функція спілки журналістів? І взагалі, що дає членство у ній? Оксана, я знаю, що ви є членкинею. Так, от, мабуть, я член правління, між іншим. О, тоді питання до сьогодні. Якщо я таким залишаюсь на даний момент. Я визначила цей момент. Ні, внески начебто платимо більш-менш сумлінно. Мені так здається, ну там раз на рік щось. Хоча ні. Але не зрозуміло навіть. Розкажи, будь ласка, що таке спілка журналістів? Ну, коротко і конкретно, без образ, абсолютно, без персоналі, нічого вона не дає, вона не потрібна, і це просто атавізм і пережиток минувщини, якоїсь радянської, чи якою хочете. Є спілки професійні, ну там Євро, Бродкаст, там так далі, так далі. Це професійна спілка. Вона в нас такий, знаєте, собі, як правком, щось... Вони існують самі для себе. Професійна спілка повинна бути, і вона має, ну, очевидно, займатися серйозними справами. Це, по-перше, захист, це якісь... Перш за все, як мені здається, юридичний захист. Все це дискредитується лише однією інформацією, що кілька десятків чи сот людей отримали через спілку журналістів дозволи на носіння зброї. Мені ну, здається, до речі, це перше, що мені сказали. Це відома дискредитація цієї спілки. Це звичайно, що... звичайно, це цього не треба було робити. І я хочу сказати, от пошлюся знову на досвід Сполучених Штатів, бо чого? Бо я там якось поїхав у групі журналістів, редакторів, там 2 тижні нас возили по провідних виданнях, і ми багато чого для себе знали, а потім закінчилося все в нас в Нью-Йорку, в штаб-квартирі профспілкової організації, профспілки журналістів.
Який досвід ми для цього можемо прийняти? І ви знаєте, це профспілку журналістів Сполучених Штатів бояться навіть президент і його всі, його команда і так далі. Це найсильніша організація із захисту журналістів. Оце є та робота профспілка, яка повинна займатися інтересами журналістів. І все. Я думаю, що якісь там проводити ще фестивалі і так далі, це вже інше питання. Це вже не про... Хіба що якщо для спілкування, не знаю, там пошуку, можливо, якихось спільних тем. Це журналісти можуть і самоорганізовувати. Це звичайно. Кажучи, день журналіста влаштували фестиваль. Це захист, і навіть там, дивіться, там буває часто конфлікти, не бували так раніше, що є редакційна політика, так, а є колектив редакції. І там дуже часто є директор, наприклад, редакції, і є головний редактор. І от головний редактор, він добивається, щоб виконувалася редакційна політика, яка прописана, бо він погодився на ту редакційну політику. А директор, він, в нього свої якісь бувають інтереси. Йому хочеться більше реклами, там, чи ще щось, і так далі. Тому подібне. І от профспілка журналістів, вона цим займається. Вона втручається в ці речі, стає на бік журналістів, відстоює їхні права і так далі. Тобто є з чим займатися. Я хочу сказати, що і в нас є чим займатися. Але, значить, не тим займаються, виходить. Очевидно, якщо особливо не бачать сенсу у тому, щоб прийти і обговорити. Кілька місяців тому в Україні потрапили під санкції три телевізійні канали 112 України, ZIK, NewsOne. По-перше, хотіла поцікавитися ваше ставлення до цього, тому що це була така досить гучна новина, дуже обговорювана саме у журналістському середовищі. Що ви про це думаєте, Оксана? Ну, я скажу одразу, що ці канали не входили ані до моїх пріоритетів, ані як такі, які співпадають, наприклад, з моєю громадянською, скажімо, або професійною позицією. Тому я вважаю, що тут більше, мабуть, питання все ж таки до телевізійників. Тому що там є свої критерії. Але ж на рівні журналістики, звичайно, ми ж розуміємо, колеги, чи за роботою колег ми спостерігаємо, чи навпаки. Будь-яке ЗМІ, якому закривають рота, це погано. Думаю я, що треба говорити про спікерів, які приходили туди, на цей майданчик, і щось там говорили. І вже якби до їх риторики мати запитання. Іноді, мабуть, трапляється і так, що ЗМІ грішить і перетинає рамку законодавчу, да, яка там функціонує на тій чи іншій території. Нехай суд про це скаже, нехай буде достатньо матеріалів, аргументів правоохоронною системою зібрано, і тільки, очевидно, тоді це може стати підставою для того, аби закрити канал. Якщо закривати, бо це не збігається з якимись ідеологічними там баченнями... Якщо це збігається з меседжами пропаганди країни-агресора, наприклад, це є причиною? Мабуть, про це має спочатку експертна думка сказати, чи ці меседжі дійсно були такими, які є, що підривають устрій держави, на якій було оголошено ці меседжі. Потім, очевидно, треба вже, ну як вам сказати, просто закрити – це погано. Почула. Тому що сьогодні під цим соусом закрили одне ЗМІ для розуміння ситуації загальної. Я представляю Європейську солідарність в обласній раді. Відтак зрозуміло, да, що риторика, яка звучить на 112-му, мені далека. Але я журналіст. Давайте захищати всіх однаково, а не вибірково. Я не кажу, що вони там святі. Я тільки кажу, нехай буде достатньо підстав, щоб аж закрити канал. Судові позови, почули? Так. Судові позови до риторики спікерів. Ти говориш лише про механізм закриття можливо каналу, як да такого. Ну, Діма, можливо, це важливо. Не слухайте, час, ну, як вам сказати, це важливо. Механізми – це теж важливо. Тому що свого часу були тройки, які приходили додому, відкривали двері, казали, ви винен, виконували вирок. Я не знаю, як закривали ці три канали. Я можу сказати лише одне. Якщо я говорю про ці канали, я в першу чергу згадую два слова. Ну, вона називається «Державна безпека». Це по-перше. По-друге, я згадую те ж саме BBC, яке не є стандартом в моєму розумінні тільки тому, що, на моє велике переконання, кожне ЗМІ відстоює чиїсь інтереси. В даному випадку, якщо говорю про BBC, всі це про це знають. Фолклендські острови, коли Аргентина воювала з Великою Британією. Які інтереси відстоювала BBC на той момент?
вона відстоювала інтереси Великої Британії. І вони в своїх матеріалах говорили, що ми звільняємо Фолкленди, що на нас напала Аргентина. Розумієте, про що я? Тому в даному контексті, якщо ми говоримо про наші три ось ці канали, з точки зору державної безпеки і пропаганди, вони мають бути закриті. То тут треба, по-перше, вдосконалений механізм, ну, тобто, як це робити, і вдосконалений пошук аргументів. Або називати речі своїми словами, що це пропаганда. А те, що там класні професіонали, що там класний продукт, якісне світло, прекрасні студії, це очевидно так. Знову ж таки, подивіться, що роблять наші, ну, псевдоколеги там в Росії переважно, так, на тих же національних каналах. Вони не журналісти, вони пропагандисти, але вони це роблять просто супер-клас. Вони там всі через одного лауреати на якийсь пуліцер в розділі пропаганда. Розумієте, в чому справа? Я вам поясню, наші чого канали... я так відповідаю. Я вам поясню, тому що 2004 року я працювала на телеканалі «Стимул». Так починалась моя трудова діяльність. Він був фактично єдиний опозиційний телеканал на теренах Кропивницького, тоді Кіровоград це був. Так от мене особисто з 215-го кабінету Кіровоградської тоді міської ради, один з його ключових посадовців на той момент, зараз, до речі, ця людина теж працює, все окей, виводив фізично за руку з цього кабінету і потім фізично виштовхував з території міської ради. Бо мені було 20 з копійочками років, я трясла йому тим своїм посвідченням і казала, я виконую редакційне завдання, я виконую редакційне завдання. Ну, виштовхали мене звідти. І обіцяли пам'ятати, як мене звуть і як я виглядаю. Далі Діма, вони запам'ятали. І був момент, коли це загрожувало життю і здоров'ю. Я пережила, Оксана, мабуть, теж має враження про 2004 рік, вона може ними поділитися, може ні. Так. Я знаю, що таке, коли тобі фізично закривають рота. Тому давайте будемо дуже обережні, дуже уважні і дуже в законодавчому полі. Ось яка моя, ну, якби меседж. Я не кажу, що не треба було закривати. Я тільки кажу, що коли вирішили закривати, дайте мільярд аргументів для цього. Якби йшла мова про от чи їх там чому їх закрили і так далі, я б теж був би якоюсь мірою я був би на їхньому боці. Але мій багаторічний досвід підказує, що на цих каналах не було журналістики. Ви ж розумієте, що коли є одна лінія, це просто це пропагандистська машина. От вони працювали настільки на там жодного, я ніколи не бачив, щоб коли не чув, не бачив, щоб ведучі, які там були, ну, дійсно талановиті і так далі. Недаремно ж Василь не як що втік на 24, Голованов втік на 24-й, і деякі інші позалишали ці канали і свого часу пішли з них. Того, що це пропагандистська машина. І ми, коли не розумієте, є одна тільки точка зору, а запрошували туди і інших, нібито з іншою думкою, а фактично була та скрита сама думка. Тоді. І потім вже виявляється, що, наприклад, було опубліковано у це ж декларація, наприклад, одного з депутатів, це Ляшка, коли він там на телебаченні заробив, за ці, що він ходить туди і говорить правильні речі, він заробив там 170 там, тисяч за рік, йому там капнуло цих грошей і так далі. Тому я ніскільки не співчуваю цим каналам і журналістам, які там працювали, тому що вони працювали виключно свідомо проти України. Да, вони знали. Це платна робота, я так розумію. І відносно способу закриття, ну, я вам хочу сказати, коли... А, до речі, ці канали фінансувалися, ви ж розумієте, що вони ж не могли існувати так. І тепер нам сьогодні стають механізми відомі, і вони ще більше будуть відомі, за цим вугіллям, яке із окупованих території Медведчуком, їхнім так сказати, там власником і так далі. Все це продавалося, фінансувалися ці канали. І ми багато ще чого з вами узнаємо такого, що я просто, ми всі будемо дивуватися, як хіба таке можливе було. От. Тому я думаю, що у влади Зеленського іншого просто варіанту не було. Згадайте судову систему нашу. Ну, це якби там були... Це довга розмова, я перепрошую. Якби були об'єктивні наші судді і так далі, то можна було б іти через суд. От. Але в даному випадку знайшли механізм, і він законний в тому плані, що під санкції попав власник цих каналів, його підприємства, а на тих підприємствах ці канали, і все.
Наш медіаринок влаштований так, що дуже поруч із журналістикою знаходиться піар. Тобто, якщо потрібно поставити роботу прес-служби, піар-відділу, навіть передвиборчої кампанії, зазвичай кличуть журналістів. Питань декілька. Чи припустимо поєднувати, наприклад, там, журналістику і піар? І, можливо, у вас є досвід подібної роботи? Справа в тому, що, як і в усьому, мабуть, і в журналістиці теж, і в піарі, скажімо, якщо ми говоримо про саме цю сферу, всім мають займатися, як кажуть, спеціально обучені люди. Тому я в жодному разі не бачу нічого поганого чи негативного, якщо у такій суміжній з журналістикою сфері працюють люди, які є професіоналами у журналістиці. Тому що вони можуть це робити професійно, якісно, ефективно. Знову ж таки, зі свого досвіду, а він у мене досить значний, тому що я працювала у різні періоди, а коли і одночасно прес-секретарем кандидата у народні депутати, прес-секретарем політичної партії, у прес-службі великого потужного підприємства, яке працює на території області досі і продовжує давати інвестиції. До якого дозвонитись не можна, Оксана, з тих пір, як ви більше з ними не працюєте. Дякую. І тому, дійсно, з цього досвіду я можу сказати, що реально немає жодного у цьому негативу, якщо ти, наприклад, розповідаєш людям, скільки це підприємство дало робочих місць, скільки воно заплатило податків. Тому що не всі журналісти, не треба думати, що всі будуть телефонувати і питати, а розкажіть нам, яке воно там класне у вас підприємство. Ну, от розкажіть. Тому це того, людям що... треба давати, але це теж піар. Треба розрізняти, якщо ми зараз говоримо про політичний піар, це одне. Якщо це робота у прес-службі і більше пов'язана з рекламою, скажімо, товарів, послуг і таке інше, це кардинально інше, тому тут інші закони. Справа в тому, про що ми говоримо зараз, про політику чи про інші сфери. Я б дуже хотіла мати колись нагоду розкласти глядачам усі відтінки або усі різновиди того, як можна піара маніпулювати інформацією. І можна, ось, власне, до чого питання. Але журналісти... це, я перепрошую, Даш, це вибір кожного журналіста. Да. Працювати в такому форматі. І маніпулювати чи не маніпулювати. Це діло добровольне взагалі. Йти йому в прес-службу чи залишатися на гонорарах в редакції, скажімо так. Суміщати так теж, я як, вважаю. І як ти працюєш, це теж величезне питання. Тому що можна маніпулювати, але це не чесний піар. Ті багато, скажімо, книжок, курсів і т.д., які вчать піару, кажуть, перше, ключове і головне, продавати можна тільки те, що є в наявності. Якщо в тебе є цукерка з горіхом, то ти ніяк не можеш розказувати, що там всередині є ізюм, там не знаю, чи ще що-небудь. Це вже не журналістика, розумієте? От знову ж таки, посилаючи на Сполучені Штати Америки, я запитав їх, от у вас зараз там вибори, і це Нью-Йорк Таймс, як ви там рекламуєте своїх кандидатів, ви там пишете, вони кажуть, якщо ми напишемо позитивний матеріал про когось із кандидатів, у нас завтра впаде тираж. А впадає тираж, у нас падають доходи. Тоді такі пресі і взагалі такі медіа будуть довіряти, коли не побачать. Коли в нас газети в період виборів друкують замовні матеріали, тобто присилають штабу партії і друкують що завгодно, і таким чином медіа бере участь у дезінформації виборця про цю партію. Бо партія про себе пише тільки позитивне, ж ви розумієте. Вона ж не пише там, що ми такі там... А як же ж тоді все піар, крім Нікралова? Д'явол кроється в деталях, так? Да? Отже, як працює це в телеці? Є інформаційна програма. В інформаційній програмі, як воно є, де воно є, про те, що воно є. Да? За межами інформаційної програми, Боже, який класний кандидат, лучше всіх. Але законодавець, чисто розуміння, да, що реклама, законодавець нам що каже, новини. Ви можете це робити тільки поза інформаційним блоком. І глядач розумний, і нерозумний, і всякий поінформований. Що він зараз дивиться не новини, він зараз дивиться рекламний матеріал. Очевидно, мабуть, так само працює це в друковане. Ви маркуєте. Мені здається, зараз питання було про інше. Чи може журналіст працювати і піарником одночасно під час політичної акції? Давай підсумуємо. Цілком може? Так, я думаю, так. Я вважаю, що ні. Я вважаю, що може, якщо це абсолютно не пересікається. Ну, тобто, піар – це піар. Ну, тобто, тут я зранку йду, працюю в пекарні, а ввечері я йду кататись на велосипеді, розумієте? Тобто, ці дві речі абсолютно несумісні. Вони розходяться.
прошу наших глядачів зважати на будь-які оціночні судження, які є, знаєте, поняття розтяжиме. Тобто, якщо цукерка смачна, то для когось вона може бути смачною, але це не факт. Да, якщо це інформація, то цукерка з горіхом – точка. Дмитре, ось стосовно цих відтінків, хочу продовжити з тобою, тому що в нашій області є також цікавий кейс. До 15-го року було обласне державне телебачення, потім воно реформувалося в Суспільне. Частина команди з обласного тепер працює на телеканалі «Вітер», частина – на Суспільне Кропивницький. Що змінилося? Ти працював на обласному, зараз продовжуєш працювати на Суспільному. Що змінилося для тебе всередині? Чітко і конкретно, абсолютно нічого. Тобто, розумієте, ну, стандарти вони ж не виникають, наприклад, із створенням Суспільного. Об'єктивна інформація, вона не з'являється сьогодні, вона є завжди, так? Це як істина якась. Тому для робота з інформацією себе... Суспільне, при всій повазі, вийшло із яскравим таким... регламентом власним. Дуже багато говориться про цінності, про те, що немає нічого подібного на інших мовниках, що це там принципово інший підхід до подачі інформації. Ну, тут я буду сперечатися зі своїм же Суспільним, тому що я як конкретний журналіст, як Дмитро Кобець, можу сказати лише одне, що чорне, або воно там біле, розумієте? Тобто немає відтінків. Говорити, що ми щось видумали, можливо, це як елемент брендування, так, ймовірно, як елемент реклами, так, ймовірно, але журналіст або професійно працює, або не професійно, тому говорити, що ось щось з'явилось, хоча в межах кампанії в цілому, а тепер же уявіть, що це не лише там центральний офіс, а й всі регіональні кампанії, вони об'єднані, так, то в цьому контексті, так, ймовірно, я був на інших філіях і я бачив, в яких умовах там працюють люди, що там за люди працюють, то часто це справляло гнітюче враження. І так, центральний офіс фактично, що називається гребінцем, причесав всіх під якийсь єдиний стандарт. Тут з цим можна погодитись. Традиційні наші улюблені теле, радіо і друковані формати вже не можуть ігнорувати блоги, влоги, подкасти, мережі соціальні. На що маємо орієнтуватися ми, журналісти, аби не втратити свого глядача, слухача, читача і так далі у світі, де новини цілком можуть замінити умовний Фейсбук? Оксана. Я вважаю, що в нашому випадку потрібна, і ми це зробили, таку, скажімо, диверсифікацію, коли у нас паперовий варіант газети, він виходить з одним контентом. На сайті у нас десь 50/50 контенту, який йде, власне, і в газеті, але вже ми орієнтуємося більше, додаємо і новини, і таке інше. І третя версія – це соцмережі, це, зокрема, та ж наша сторінка у Фейсбуці. Там інша побудова і подача інформації, таке інше. Тому таким чином ми охоплюємо і більше аудиторії, залишаємося, я сподіваюся, цікавими. Розподіляєте, освоюєте нові формати. Нам просто треба керуватися стандартами. У нас в багатьох і редакціях, і на багатьох... і на телебаченні, і всюди часто бракує цих стандартів. Дмитро вже згадував про BBC. А саме BBC – це найдосконаліші стандарти в світі, і ними за кордоном керуються всі редакції, на них посилаються. Ми знаємо, як журналіст має поводитися. Якщо він когось робить критичний репортаж про когось, про одну сторону, то обов'язково має бути надано слово «цій стороні», чого не було, до речі, на тих каналах закритих, що та сторона має відповісти на критику, але слово за експертом, який є з третьою стороною. Чіткі такі журналістські стандарти. Почула, Настя. Я погоджуюсь з колегою з тим, що є певні стандарти, а коли змінюється платформа, то треба просто, як правильно сказала Оксана, адаптувати контент для того чи іншого глядача. Якщо це там в соцмережі коротко і титровано, якщо це газета, то там по-іншому, але загалом контент – це стандарт. Якщо це не цікаво, де б ви його не розміщали, толку з того не буде. Нецікавий контент не вистрілить на Ютубі. Ну, наприклад, сьогодні. Не можна говорити, що там телебачення зникне. Ну, тому що воно просто сьогодні в деякій мірі стало нецікавим і суперзаполітизованим. Але якщо це контент, це будуть дивитися на телевізорі і в Ютубі, і читати в газеті, ймовірно.
Власне, я думаю, що дуже доречно було поставити це запитання і, власне, глядачам. Тому наголошую на тому, що цей випуск ви зможете знайти і на YouTube-каналі, і на Facebook-сторінці телеканалу «Вітер». Тому, будь ласка, будемо вдячні за ваші коментарі. Якою має бути українська журналістика, щоб вас зацікавити і щоб ви їй довіряли? А я дякую колегам за розмову, було дуже насичено і цікаво. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.